Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! В задовільному стані перебувають 26 неповнолітніх жителів Шепетівського району, які отруїлись на Львівщині. Про це телефоном нам повідомив виконуючий обов'язки заступника головного лікаря Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні Юрій Собко. Вчора ввечері до лікарні госпіталізували 17 дітей. Вони проживали та харчувались у готелі, що у селі Раковець на Львівщині. У неповнолітніх діагностували харчову токсику інфекцію, каже Юрій Собко. У них були болі нудота і блювота, температура в помірних таких цифрах невисока. У кількох були розлади стільця. Поживали якийсь салат з сиром, їли якийсь блінчик загорнутий, там теж сир якийсь терпить, придий був. Поставили капельничку, прокапали. Стан був в середній тяжкості, на сьогодні стан їх покращився. Харчова токсична інфекція. За фактом отруєння дітей правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 325. Це порушення правил боротьби з епідеміями. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до 3 років. Наразі правоохоронці встановлюють причину масового отруєння. Призначено експертизи. Сьогодні о 4-й ранку розблокували дорогу у селі Стріхівці Ярмолинецького району. Нагадаю, вчора ввечері місцеві жителі перекрили рух великогабаритного транспорту у центрі населеного пункту. Пропускали тільки легкові автомобілі. Селяни вимагали зменшити потік вантажівок, які щодня їздять селом. За словами жителя Стріхівців Станіслава Будзинського, від інтенсивного руху вантажівок руйнується дорога, а хати вкриваються тріщинами. У ситуації розбирався Михайло Жила. Ці автомобілі тяжеловісні йдуть по селі в спеку 30-градусну, руйнують нам дорожнє покриття, ви бачите, що робиться. Хати всі полопали, розумієте? І ночі їдуть, днем їдуть. Вчора коло мене напроти подвір'я чуть не збили малу дівчинку. Тормозний шлях був машини 46 метрів. У сусідньому від Стріхівців селі Проскурівка знаходиться державне підприємство «Дослідницьке господарство Національної академії аграрних наук». За словами директора підприємства, туди і звозять зерно. Він переконаний, дорогу мають ремонтувати не вони. В нас іншого виїзду немає, окрім як їхати через це село. Що дорога тут в плачевному стані, да, вона була погана, і, звісно, транспорт їздить, транспорт розбиває її тут безспорно, ніхто з цим навіть не спорить, не збирається оспорювати. Але ця дорога є загального користування, це не є сільська дорога, яка на балансі, це дорога, яка має обслуговуватися автодором. Автодор же на сьогоднішній день не робить нічого. А ми, як державне підприємство, ми фактично не можемо сюди вкладувати кошти. І зараз вони почали їхати декілька років підряд. І що саме основне, що вони їдять в жнива, в період такий жаркий, коли температурні, там десь 30 градусів температура, правильно. І якщо йдеш пішки, асфальт прогинається. А що говорити про ці автомобілі? У 2016 році зійшлися люди, приїхав він. І нам було обіцяно, що до жнив і після жнив директор радгоспу, що він частково вложить гроші і частково буде ремонтувати дорогу, тому що основні – це його машини, які вивозять зерно в жнива. Але, на жаль, до жнив ремонту ніякого не було, після жнив, відповідно, теж не було. Ми думали, може, проблема з коштами. На другий рік опять жнива, автомобілі ходять, 20-30 автомобілів жнива, дорога руйнується, хати лопають, а реакції немає ніякого. Аби пересвідчити, що вантажівки перевантажені, селяни викликали працівників Укртрансбезпеки. Ті розгорнули ваги. Водії відмовилися заїжджати на ваги. Що ви кираєте, що ви заїдете на вагу, як ви так зустрічаєте? Що ви кираєте? Заїдьте! Що кажи, що ви не везете вищі норми? І все! Потрібно поставити нормально віса. Є для того площадка, будь ласка, хай їдуть на станцію чи куди виставляють. Віса на рівну площадку, а не тако. Зараз влупить по осям і будуть розказувати, що вас перегруз. Ми не віримо, що фури в нас їдуть з нормальною вагою. У нас все фури перевантаження. А чому ви так говорите? А того, що після них лишаються такі вмятини, як в 2 години вони їдуть дня, що встригає нога. Там їх не важить ніхто, бо там нема чим важити. Вони собі їдуть, як хочуть. Скільки хочуть, стільки беруть. За словами місцевої жительки Стріхівців Марії Федишиної, від вантажівок помешкання вкривається тріщинами. Від цього всього транспорту лопає все. Їдуть вночі, а вночі їдуть, то вже гудить, все одно як поїзд. В хаті все трасеться, все аж такого тарахкотить. Щоб спала, то не буде спала, бо збуде. До побіди будемо, доки не заїде фура на веса, ми будемо стояти. Заїдуть, зважуться.
Жоден з водіїв на вагу так і не заїхав. Розблокували дорогу селяни 7 серпня о 4-й годині ночі. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. У Хмельницькому зріс дитячий травматизм. Про це повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул. Серед найчастіших травм – опіки стравоходів. Цей рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравохода, так і шлунку, понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо. Більше 200 дітей з травмами спортивними. Також біля 20 дітей є. Чисто з утопленнями у нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом. І таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло. Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям відновили у Хмельницькому. Про це нам повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, пластикові кришечки збирають, як і раніше, у торговому центрі «Дитячий світ» на першому поверсі. Нагадаю, пластик в Україні збирає благодійний фонд «Лелекера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За них пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проект зі збору пластику у Хмельницькому влітку 15-го. Нові птахи пава та павич з'явились у Хмельницькому зоокутку, що знаходиться у парку імені Михайла Чекмана. За словами виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександра Боднарчука, птахів потрібно назвати. Тому вирішили провести конкурс серед відвідувачів зоокутка, під час якого охочі можуть запропонувати власні варіанти імен для пави та павича. На відео ви зараз бачите птахів, для яких відвідувачі зоокутка обиратимуть імена. Ми проводимо конкурс на обрання їм імен. Хочемо, щоб наші мешканці міста і відвідувачі зоокутка долучилися і дали, ну, свої побажання висловили, надали їм якесь конкретне ім'я, щоб ми могли їм присвоїти своє ім'я. Всі, хто відвідує зоокуточок, заходить на зоокуточок, бере квиточок, а потім бере бумажку, бере ручку, біля каси стоїть ящичок, який може написати своє там побажання, яке ім'я хоче почути, чи щоб було воно це, і кидає в ящичок. І це він же і номер телефону. І він є учасником розіграшу. Конкурс триватиме до 12 серпня. За словами Олександра Боднарчука, упродовж наступних 2 днів будуть підраховувати результати. Фінал конкурсу відбудеться 15 серпня, під час якого оберуть імена для птахів і нагородять 3 фіналістів. Молодіжна збірна області з важкої атлетики сьогодні вирушає на чемпіонат України в Коломию Івано-Франківської області. Частина спортсменів провела останнє перед виїздом тренування. Із важкоатлетами на тренуванні спілкувалася Світлана Поробок. На останнє перед чемпіонатом України тренування прийшло менше половини спортсменів збірної області. Сьогодні команда їде на національні змагання серед молоді. Це спортсмени віком до 23 років. До складу збірної команди області, яка виступатиме на чемпіонаті України в Коломиї Івано-Франківської області, входить 8 дівчат і 8 хлопців. Це переможці та призери недавнього чемпіонату області з важкої атлетики. 16 спортсменів обрали за підсумками чемпіонату області з-поміж 75 учасників змагань. Тренер з важкої атлетики Богдан Попик каже, відтоді і до сьогодні атлети тренувалися щодня. Як Тетяна Ямкова та Микола Бистрицький, вони сьогодні на тренуванні. Тренування відбуваються кожного дня. Час півтора, буває навіть 2 часа. Таня, Коля дуже старанно, сумлінно готуються. Тетяна Ямкова виступає у вазі 53 кілограми. Її найвищі результати – 60 кілограмів у ривку, 68 у поштовху. Я сподіваюся, в першій п'ятірці я буду. Ми десь їздили тижня 3 назад на Україну, то в мене було 4 місце.
На змаганнях у Коломиї завдання спортсменки – покращити свої результати, які перевищували б теперішні на 2 кілограми. Порвати 60 і поштовхати 70. 2 кілограми в сумі потрібно додати. Я постараюсь. Микола Бистрицький у ривку піднімає штангу вагою 136 кілограмів у поштовху 160. Вагова категорія атлета – до 85 кілограмів. Спортсмен каже, результатами майбутніх суперників не цікавився. На кожних змаганнях завжди є задача просто добре виступити, щоб не було так званої баранки і не травмуватися. Старший тренер збірної команди Хмельниччини з важкої атлетики Ігор Мацюха каже, відбірковий чемпіонат області показав, серед наших спортсменів є реальні претенденти на призові місця. Молодий спортсмен з Волочиська Курдебаха Дмитро повторив норматив майстра спорту ваги категорії 85 кілограмів. Ну, це серед цього віку, це претендент десь в призах на чемпіонаті Європи. Ну і ще наш теж один спортсмен, молодий Божук Андрій з Волочиська, теж показав хороший результат. Думаю, що займе одне перше або призове місце, буде претендувати на склад збірної команди України і буде виступати на чемпіонаті Європи. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 17-й годині. Доти слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!